У Дніпропетровську пройшов урочистий захід, на якому були вручені обласні стипендії, обдарованим учням та студентам. Таким чином відзначили високий рівень їхніх знань та активну участь у громадському житті за підсумками навчального року. Кривий Ріг був представлений великою командою – 27 чоловік. Усі стипендіати – з категорії дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування. Від міста Кривого Рогу в цьому році найбільше за минулі роки кількість обласних стипендіатів – це 27 чоловік. 5 студентів вищих та професійно-технічних навчальних закладів і 22 учні шкіл. Відносно грошового стимулу, то для учнів загальноосвітніх навчальних закладів він складає 1500 гривень. Для студентів вузів – 2500 гривень. Стипендія одноразова і може вручатися одній особі необмежену кількість разів. Стипендію я отримала за хороші знання. Якби не вчителі, то і не їх упорство, і знання їхні, то я б не витягнула навіть. Получила стипендію я за те, що хорошо займалася. Я дуже старалася, але якщо б не вчителі, то вони мене добре вчили, жаліли, щоб я була отличницею. Але я намагаюся далі так, продовжувати в такому темпі. Крім винагороди, усім стипендіатам були вручені годинники. Сама ж церемонія нагородження проходила в Дніпропетровському залі органної камерної музики.